сім'ї, яка 3 місяці назад прибула в наше місто з Горлівки, 5 синочків і 1 дочка. Найстаршому 10 років, найменшому трохи більше 1 року. Чоловік Ольги – інвалід. У Горлівці у них була власна квартира. Але з початком боїв у серпні родині довелося з міста виїхати. Потрапивши в Красноармійськ, спочатку оселився у гуртожитку індустріального інституту. А 1 жовтня переїхали в будинок по вулиці Дударенка. Житло господарка надала безкоштовно. Сплачує родина лише за спожиті комунальні послуги. Сусідка поділилася продуктами харчування. Звернулася багатодітна мама і до соціальних служб. В Совбезе я приходила на социалистическую, приходила туда, да, они продуктами помогли, вон и крупы, и картошку, ну это как гуманитарную. За деньги они не говорят, ждите, мы передадим, мы с Горловки, мы передадим на Киев. И вот уже они и это тянутся, и тянутся уже август, сентябрь, октябрь, никаких. Багатодітна сім'я дуже чекає на соціальні виплати, адже грошей катастрофічно бракує. І в управлінні соцзахисту справа цієї родини розглядається однією з перших. Магазинова Ольга Ивановна 21 октября обратилась в наше управление за назначением социальных выплат на детей. Значит, в этот же день были сделаны запросы на пособие по рождению ребенка, отправлены заявки при поступлении электронных дел и будут призначены социальные выплаты. З документів у Ольги залишилося лише посвідчення багатодітної мами. Паспорт загубився ще у Горлівці. Зараз триває оформлення нового документа. Утім, це не впливає на термін виплати родині соціальної допомоги, яку сім'я зможе отримати вже у листопаді. Але грошей бракує зараз – на продукти харчування та товари першої необхідності. Тим паче, що 3 старших діток батьки планують оформити на навчання у загальноосвітню школу номер 5. І хлопці з нетерпінням чекають, коли зможуть сісти за парти. Я хочу знову там бути, вчитися. Загалом дітлахи дружні та непримхливі. З розумінням ставляться до тимчасових незручностей. А їх тут вистачає. Туалет та вода на подвір'ї. Оселя потребує ремонту. Крім того, у будинку пішне опалення. І родина дуже переживає, чи зможе пережити цю зиму. І самостійно впоратись із проблемами багатодітна сім'я не може. Народний депутат Байсаров, я пішла к нему з документами, я написала заявлення. І через... Попросили, ну я писала на уголь и на дрова, и получается они через мне благотворительный фонд «Надежда», они мне выписали дрова. Також родині вкрай необхідні теплі речі для дітей. Не завадив би і холодильник, хоча б старенький. Бажаючи допомогти цій родині переселенців, можуть звертатися безпосередньо до них за адресою вулиця Дударенка, 28, або в телекомпанію «Орбіта».